коли людина, яка має меншу впізнаваність або менші рейтинги, вона робить спільні фотографії, спільні відео з якимось більш відомими людьми або більш іменитими людьми, і потім розповсюджує цю інформацію саме заради того, щоб підняти власний рейтинг. Тому дану технологію використовує в тому числі Загід Геннадійович своїй піар-кампанії. Це не стосується тільки виборів. От якщо навіть подивитися ваше розслідування, то це вже така історія, має досить довгий хвіст. Плюс, знову ж таки, в даному розслідуванні я ще додав цікавий факт, який багато хто пропустив між своїх очей, саме щодо Революції Гідності. Спочатку до революції він підтримував більш проросійські настрої, а коли було зрозуміло, що Майдан переміг, у нього одразу з'явилася фотографія, де він був на Майдані, там, чи куратором, чи одним з організаторів. Тому це дуже така розповсюджена технологія, яку він постійно використовує. Тому, якщо от уважно подивитися за змінами, які партія «Громадська сила» протягом свого існування використовувала, власне, вони використовують майже одні й ті самі технології протягом багатьох часів. Це примазування до більш рейтингових людей, це, знову ж таки, скажімо так, вони люблять називати речі, які роблять не вони, тим, що зробили вони. Це мова йде про ремонти внутрішньоквартальних доріг, коли департамент благоустрою виконує роботи з асфальтування як на правому, так і на лівому березі. 100% з'являються люди в жилетках громадської сили. І у людей, які просто проходять повз, уже з'являється ілюзія, ніби це робить громадська сила. Плюс вони ще використовують додаткових агітаторів, які ходять по прилягаючих домах і розказують, що от дивіться, громадська сила виконує ремонт асфальтування.